Усі ми схильні до самонавіювання. Позитивно це чи негативно, дізнаємось завтра. А розкаже нам про це наш постійний експерт з психології Юрій Бучок. А потужною енергетикою з нами поділяться юні першокурсники, які завітають до нас в студію, щоб розповісти про День студента. А про захоплення бісероплетінням теж дізнаємося вже завтра. Отож, дивіться лише ТС1.